В будинку, в який влучила ворожа ракета 2 березня, триває обстеження та документація пошкоджень. Співробітники керуючої компанії «Надія» складають акти, котрі передадуть до міської ради. Так, у вас двох кімнат там немає, так? Зруйновані вони? Одної кімнати зовсім немає. Да. Там тріщини, там розорвана. Зруйнована. Так. Одна. Все. Так виглядає нині спальня мешканця 2-го під'їзду будинку Сейреддіна Муртазалієва. Чоловік каже, під час влучання російської ракети вдома нікого не було. Були в другому місці, в другій квартирі. Були в іншому місці, в іншій квартирі. Зруйнована, немає півквартири. Ще ми нічого не забрали, живемо у мене в квартирі. На перший взгляд я зайшла і думаю, все гаразд. А як для... Даже, чесно, сусідка сказала, ви що, говорить, у вас воно окно покосилось, я даже не зрозуміла. В тій кімнаті теж. Тобто торцева стінка вся наклонилась, тобто так воно не видно. В кухні кафель отошов, в туалеті стінка, яка от туди ближче, покорежена. Газу немає, сантехніки немає, електрики немає. Зараз де ви живете? У сина. Поки пишемо акт. Членів комісії 3 у нас. А скільки під'їздів плануєте обстежити? Ну, на сьогодні 2, а на той в четвертий же ж не дозволяють. Ми вчора обстежували перший, а сьогодні другий, ну а четвертий як дозволять. Нагадаємо, російська ракета влучила у п'ятиповерхівку в центрі Запоріжжя вночі 2 березня. Ліквідація наслідків тривала 4 доби і завершилась ввечері 5 березня. Співробітники ДСНС врятували 11 людей, деблокували з-під завалів 13 загиблих, серед яких 8-місячна дитина. 6 травмованих нині перебувають у міських лікарнях, 2 з яких у важкому стані. Ще 2 вважаються зниклими безвісти.